Вихованці санаторної школи-інтернату номер 3 відзначають День людей з інвалідністю, хоча багато в чому вони не відрізняються від інших школярів. Так само поспішають на уроки, мають домашні завдання, на перервах грають в ігри, а у вільний час відвідують гуртки. «Все в твоїх руках» – так називається виставка, яку діти влаштували до 3 грудня. Представлені роботи об'ємні та створені з підручних матеріалів, звідси і назва. В гуртку «Арт-практик» діти працюють у різних техніках – малюють на склі або тканині. А зараз працюють із розписом кавою. Ми шукали техніку, яка б була не такою складною і більш доступною. І тому вирішили спробувати малювання з допомогою кави. Вона чим схожа на малювання акварелью. Портрети, пейзажі, листівки. На створення кавошедевру достатньо години. Для цього потрібен спеціальний акварельний папір і розчинна кава. Не треба дуже розводити каву, коли бажано, щоб був темний відтінок кави, тому що коли ви її розводите, то вона стає світлішою. Починати зверху, так зручніше малювати. Спочатку темним кольором можна обвести, а потім розбавляти каву і переходити в світлий колір. Усі учні санаторної школи від першачків до випускників не лише вчаться і розвиваються, а й обов'язково проходять реабілітацію. Процедур багато – електрофорез, масажі і обов'язково ЛФК тричі на тиждень. Все заради одужання. По истечении года комиссия в составе врачей интерната и врачей кафедры областного ортопеда смотрит деток и по улучшению, либо по стабилизации процессов заболевания. Дети выписываются и идут в общеобразовательную школу. Реабілітація потроху допомагає і маленькій Саші. В неї дитячий церебральний параліч. Для педагогів ця дівчинка стала справжнім викликом, бо не одразу вийшло з нею порозумітися. Проте Саша виявилася дуже відкритою і розумною дитиною. Її очі завжди горіли цікавістю, каже пані Оксана, класна керівниця. Щоб цей вогник не згас, таким дітям потрібна увага, додає вчителька. Коли ми починаємо з дитячого садка, коли ми починаємо зі школи, і діти бачать цю підтримку, в них ростуть, можливо, навіть крила за плечима. Тобто вони вірять в своє майбутнє, вони вірять в те, що вони можуть, що вони чогось досягнуть. Саша – сильний боєць, каже логопед Юлія Марховська. Якщо вправа не підкоряється, дівчинка не здається навіть до 10-ї спроби. Зараз вона вже трохи розмовляє, а інколи навіть жартує, хоча ще 2 роки тому лікарка взагалі не могла її зрозуміти. Аби закріпити ці малі досягнення, вони уклали між собою одну угоду. Ми сказали Саша, вірніше я з них сказала, Саша, давай на початку 4 класу, коли ти будеш закінчувати початкову школу, відбудеться так, що ти розкажеш вірш або звернешся до всіх, і всі тебе зрозуміють. Вона каже, дуре, я дуже хочу, і ми маленькими кроками йдемо до досягнення цієї мети. Саша дуже кмітлива. Вона брала участь у всеукраїнському конкурсі з української мови і здобула 2-е місце. Ходити у школу для неї – це справжнє свято. Причина доволі проста. Я не люблю учитися. Мама Саші дуже пишається своєю дівчинкою. Пані Олена вдячна викладачам і лікарям за хороше ставлення. Це приносить свої плоди. Саша може самостійно стояти біля опори. Але ці маленькі успіхи звести на нівець здатне ставлення інших людей, в тому числі і дітей. Щоб у наших дітей не образувалися комплекси, навіть коли їх до 10 років не було, я дуже прошу об'яснити батькам, що є такі діти. Ну от є, вони не вміють ходити, у них там проблеми з ручками, з речью. Что не нужно над ними смеяться, что они такие же, как и все дети вокруг, что с ними нужно дружить. Станислав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.